залишитись на нашій команді. Отож, починається поєдинок. Стартовий свисток пролунав. Румунського арбітра в основному партнері не відкриваються, стоять. Обігратися теж немає з ким. Костевич заліз дуже далеко. Подача, удар, гол! Нарешті! Нарешті забиває наша команда Владиславка Литвинцев. 1-0 на користь. Молодці за результат. Давайте дивитися ще раз на повторі. Ну, ось і спрацювала заміна. Костевич. Здавалося, звідси дуже важко щось зробити. Тим паче, що висів суперник, навіть два суперники на Володимира. Але він зрозумів зробити якісну, хорошу подачу. Ну і Калитвинцев нарешті змістився до воріт. Зіграв як центр-форвард і забиває м'яч уже в порожні ворота. Чижос, ще раз відзначимо, невпевнену гру, незлагоджену гру захисників та оборонців збірної Латвії, тому що Чижовс хоч сьогодні, можливо, трішки більше. Контратака латвійців. Потрібно Браткову дограти. Який небезпечний момент. Ну і як же ж так? Оборона грає. 1-1 рахунок стає. І закотив м'яч в порожні ворота. Дивимося ще раз на повторі. Ну, Братков вже ж начебто був першим на м'ячі, вже ставив корпус. Яким чином суперник, ну, здається, що робив передачу Братков назад. Ну так, зробив пас голкіперу і в результаті віддав на хід, віддав точний пас на Гудковськіса. Ну що ж, 1-1 і зараз... Коваль сильно вперед, дуже далеко вперед, майже чужий штрафний майданчик, скидка, скидка і далі можна грати, удар, гол, Тодовицький забиває, 2-1 на останніх секундах, забиває переможний м'яч, 2-1, фантастика! Ви подивіться, що в Черкасах робиться. Це просто неймовірно. На останніх секундах, на останньому подиху забити цей гол. Ух, витиснути лимон. Ну, вболівальники не повинні цього робити. При всій повазі, але матч потрібно закінчити. Потім можна вибігати і робити що завгодно, тому що це ще не фінальний свисток. Ну, от... Черкаси настільки, мабуть, стає героєм, мабуть, що треба дивитися цього матчу. Ось ця подача, штрафний майданчик. Ордець скинув м'яч, і Тотовицький забив. Два футболісти і лічівці, два одноклубники зорганізували цей важливий, життєво важливий м'яч нашої молодіжки. М'яч стає переможним. На останніх секундах. Остання атака. Я ще такого не пригадую, чесно кажучи. Я пригадую, коли пропускали проти збірної Мальти на останніх секундах важливі м'ячі.